Основним направлення моніторингового порталу є можливість залишити відгуки. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку, тому що ми хочемо побачити зворотній зв'язок бізнеса. Більше того, ми опрацьовуємо ці закупівлі. Ми прагнемо працювати максимально більше, але, звісно, від тієї величезної кількості, яка сьогодні надходить відгуків, досить важко з цим справитися, але це не значить, що відгуки не потрібно залишати. Ці відгуки будуть використані в ризик-індикаторах, які вже сьогодні нами презентовані і в подальшому також будуть розвинені. Сьогодні можна залишити відгук на умови закупівлі, процес кваліфікації, виконання замовником умов договору і безпосередньо виконання учасником умов договору. Нами було проаналізовано близько єдиний реєстр судових рішень, 109 кримінальних проваджень, із цих 109 кримінальних проваджень лише 3 вироки, 2 з яких на учасника за підробку документів. І один на замовника, який підписав акти на прийняття техніки для прибирання снігу, здається, не нової, а бувшої у використанні. Це перша цифра, да, який розрив, 109,3. Наступне, 25 справ про адміністративні правопорушення. І всього 5 реальних штрафів, які в кінцевому випадку закінчуються 11 900 гривень на секретаря або голову тендерного комітету. Тому ми це кажемо до того, що сьогодні замовники відчувають безкарність.